Сьогодні запрошую разом з нами побачити прекрасну Венецію. Пропливемо на Вапоретто по Гранд-каналу. Побачимо прекрасні церкви, палаци, різні мости. Ну і, звісно, символ Венеції – це гондоли, яких тут дуже багато. Побуваємо на прекрасних площах, зануримось в атмосферу міста. Тож рушаємо до Венеції. Ми вже в готелі. Доїхали практично до Венеції, тут заселилися в передмісті Венеції, бо туди ж машиною не проїдеш. Зараз зніму номер. Готель називається Арістон. Ось таких два ліжка, одне велике, друге поменше. Телевізор. Вид ось такий у нас, там дорога. Місяць. Дзеркало є. І ванна кімната. Душова кабінка, унітаз, біде. Наступного дня побудували по Google картам собі маршрут, сіли на автобус і приїхали до водної частини Венеції. Це площа Санта-Лючія. Сюди приходять автобуси і потім вже треба сідати на річний транспорт. Далі вже неможливо пересуватися машиною чи автобусом. Точніше сказати, Санта-Лючія називається залізничний вокзал у Венеції, а площа називається П'яццале Рома. Тут сідають на річний трамвайчик. Квиток коштує 9,50 євро, дійсний 75 хвилин. Зразу бачимо дуже гарний скляний міст. А ми вже сідаємо в наше Вапоретто. Людей дуже багато, є люди з маленькими дітками. Відпливаємо. Перше, що нас зустрічає, це Гранд-канал. Пропливаємо під скляним мостом. Я досі не можу усвідомити, що я тут. Передо мною місто, що побудовано на воді. Дуже красиві будинки навкруги. Тут дуже жвавий рух річних трамвайчиків, човників, Вапоретто. Пропливаємо дуже красиві церкви і палаци. Архітектура 15-18 століть. Вапоретто підпливає до пристані, люди виходять, заходять, і я вже знайшла собі гарне містечко, щоб знімати. Дуже гарний вид відкривається, коли відпливаєш і бачиш цей міст, який поєднує два береги. Дуже красиво виглядає. Венеція – це місто, яке потихеньку йде під воду. І можливо, що десь через століття цього міста вже не буде. І це просто диво, що нам вдалося тут побувати. Все ж таки надію, що місто врятують, бо воно дуже гарне.
Таке відчуття складається, нібито дивлюсь історичний фільм. У нас, як завжди, немає чіткого плану, як ми будемо досліджувати місто. Поки що пливемо, а там побачимо. В цій частині вже з'являється багато гондол. Мабуть, ми вже десь біля центру. Канал, гондоли, досі не вірю, що я тут. Перед нами міст Ріальто, побудований із білого каменю. Один із найстаріших кам'яних мостів через Гранд-Канал. Пливеш і просто диву даєшся, як це можна було побудувати на воді. І ці будинки досі стоять.
Пропливаємо міст Академії, один із 4 мостів Гранд-каналу. Він дерев'яний. З нього відкривається дуже красивий вид на Венецію. В цьому місці канал стає ширшим, і ми потрапляємо в Венеційську лагуну. І перед нами дуже красива базіліка Санта-Марія делла Салюте, збудована у 17 столітті. Зараз з води ми бачимо серце Венеції – це площа Святого Марка. Висока дзвіниця Кампаніле, собор Святого Марка. Боже, яка краса! В цьому місці вапоретто розвертається, і ми пливемо назад. Вирішили вийти біля площі Святого Марка. Так дивно бачити стільки гондол зблизька. Зразу бачимо, що це дуже популярне місце, тут багато туристів. І ці вузенькі канали, що поміж будинками. Там, де в звичайному місті тротуар, то тут водна артерія. Всім привіт! Ми сьогодні в Венеції. Приплили на річному кораблику сюди. Вийшли на зупинці в центрі, на головній площі. Зараз тут гуляємо. Дуже багато людей. Чуть голову тільки що не збив. Поруч черги великі. Зараз будемо ходити відкривати для себе Венецію. Площа почала формуватися ще в 9 столітті, коли побудували перший собор Святого Марка. Собор є символом Венеції. Черга така велика.
Щоб кудись потрапити, треба вистояти великі черги. У нас, як завжди, на це немає часу. Будемо просто ходити, гуляти, роздивлятися все, що навкруги. Архітектура просто вражає, дуже красиво. Що можна побачити на цій площі? Дожів палац, резиденція правителів Венеції. Тора венеційських годин, будівля з годинником астрономічним 15 століття. Кампанела – висока дзвіниця, яку ми вже бачили з каналу. Площа широка, людна. Зараз будемо гуляти тут. Зразу на площі ось продають футболки, шляпи. 15 євро. Футболочки. Ми поки що просто гуляємо. Ось підійшли ще помилуватися гондолами. Плавати на гондолі не збираємося, бо це дорого. Так, просто помилуємося, як то кажуть. Тут повсюди туристи, вони фотографуються, те саме і ми робимо. На вулиці дуже спекотно, ховаємося під арки, щоб трошки побути в холодку. Поруч продають сувеніри, ось картини. Паралельно площі починаються вузенькі вулички, де дуже багато сувенірних магазинчиків. Ось продають венеційське скло. По цим вуличкам дуже легко заблукати. Магазинчик зі свіжою рибкою і знову сувеніри. Багато різних солодощів тут продають, можна посидіти, випити каву. Із цих вуличок знову потрапляєш до каналів, по яким плавають гондоли. Цікаво спостерігати, як вони тут пропливають, дуже вузенько для них. Тут продають великі маски, одна коштує 20 євро, а дві по 15. А ось які цікаві цуценята, наче живі. І кошенята. А це ціни на гондолу – 90 євро і 110. В таких вузеньких вуличках відчувається, яке це старе місто. Ходили цими лабіринтами і вийшли знову на цю площу, тільки вже з іншого боку. Ми зайшли всередину церкви Сан-Моїзе. І знову біля канальчиків і гондол.
Тут прямо в центрі дуже багато готелів, ось таких будиночках. Бачили людей тут з валізами. Так просто йдеш і виходиш на такі площі невеличкі, і там такі красиві церкви. Яка красива архітектура. А поруч сувенірні лавки з прикрасами, посудом дуже гарним. Зараз ми на мосту Академії, який ми бачили з Гранд-каналу. Тут багато людей, всі фотографуються, знімають. Дуже красиві види відкриваються, що в одну сторону, що в іншу. Неможливо передати відчуття, які тут виникають, коли ти ходиш в цих вузеньких вуличках, бачиш ці старенькі будиночки, скільки вони тут всього пережили, скільки всього бачили. І знову потрапляємо в натовп. Видно, що скоро підійдемо до Великого мосту. Ми біля моста Ріальто. Так він виглядає з суші. По сходинкам заходимо наверх, і з нього відкривається дуже красивий вид. А поряд з мостом ось такі натовпи туристів. А це вид з мосту в другу сторону. Тут люди щось святкують. І знову потрапили до якогось красивого місця. Ось який балкон тут цікавий, весь у квітах. Ми вже десь біля 3 годин гуляємо по Венеції. Пересуватись тут якось складно. Дуже так все запутано цими вуличками, так просто по місту не пройдеш. Все перерізано цими пристанями, куди припливають гондоли і такі річні трамвайчики. Ну, місто дуже красиве, кожен будиночок особливий. Просто ходимо і голова кругом іде від цієї краси. Чим далі відходимо від центру, тим зрозуміліше сам напрямок. Ці площі, які переходять ось такі пішохідні вулички через мостики. На гондолу можна сісти де завгодно. Ось сидить гондольєр, сумує, без клієнтів.
А ми зараз вийшли на широку пішохідну вулицю, тут багато різних магазинчиків. Треба придивитися та купити сувенірів. Сувеніри купили, вже йти веселіше. Поруч фруктовий базарчик. Можна придбати фрукти тут різні. Кілограм черешні 5 євро. Це, я вважаю, не дуже дорого. Це, мабуть, район, де багато готелів чи хостелів. Ось люди з валізами йдуть. А ми продовжуємо далі нашу прогулянку. Настрій чудовий. Венеційська чайка нас супроводжує. У кого є бажання, можна посидіти ось так біля каналу, щось випити. Тут різні є райони. Цей район не дуже такий людний. Тут мало туристів. Зазирнули в милий такий двір, сушиться прання. Посиділи на березі каналу, понасолоджувались видами. І звідсіля вже видно, як потрапляє транспорт у Венецію. Там далечині їдуть потяги на Венецію, залізнична гілка. І ось так іде водний транспорт. Ось так ми пішки прийшли майже до залізничного вокзалу. Ще трохи, і ми вже будемо біля залізничного вокзалу. Ось такі сучасні потяги тут. Венеція Санта-Лючія. Зона очікування з магазинчиками, з кафешками. І звідсіля потрапляємо на площу перед залізничним вокзалом П'яццале Рома. Це єдина площа, куди можна дістатись на автомобілі. Вона слугує транспортним вузлом для автобусів, таксі. Тут є декілька паркінгів. Ми ще трохи прогулялися по цій площі. Види тут дуже красиві. Трохи посиділи, помилувалися пропливаючими гондолами. А ось як на сходах прямо мушлі з водоростями живуть. Така прекрасна тут спокійна атмосфера. Ще трошки тут прогуляємося та вже будемо їхати назад. Там залізничний вокзал.
Надію, що мені вдалося передати через відео всю красу Венеції. Може, ми і не все тут побачили, але для одного дня досталь. Підтримайте відео лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!